Вітаю вас в ефірі «Таврійські новини». Кореспонденти Суспільного продовжують знайомити вас з подіями сьогоднішнього дня в студії Анна Коробова. Унаслідок викиду хімікатів в анексованому Криму на материкову частину України виїхало 59 осіб. Про це в коментарі повідомив начальник прес-служби Херсонського прикордонного загону Іван Шевцов. Яка ситуація на 13:30? Він коментує телефоном. Ситуація залишається стабільною. З 8 години ранку, в принципі, нічого не змінилося. Залишається цифра 59 громадян, які перетнули адмінмежу за час обмеження пропуску. Це громадяни, переважна більшість яких аргументували свій перетин адмінмежі, що у них погіршився стан самопочуття, і вони мають намір потрапити до херсонських закладів охорони здоров'я. Військовослужбовці, які там несуть службу, почувають себе задовільно. Контрольний пункт в'їзду-виїзду Чангар зараз працює в штатному режимі. І присутня тенденція щодо зменшення пасажиропотоку, незважаючи на те, що Каланчак та Чаплинка закриті, йде зменшення пасажиропотоку через Чангар. Сьогодні у Херсоні в першій поліклініці лікарні імені Карабелеша відкрили безплатний консультативний центр. Тут психологи працюватимуть із алко-наркозалежними людьми. Анна Тонг розкаже докладніше. Здравствуйте. Я хотів би вас проконсультуватися по поводу лікарного питання. Заходіть, садіться. А як ви попали в проблему? Случайно. Дуже, не знаю, на дискотеці звичайним ділом. По алкогольному опьянению друг предложил попробовать наркотик, и так и произошло. Хочу вам объяснить и рассказать, что эта проблема, она намного более глубже. Тот момент, когда вы пробовали наркотик, это уже было, вы уже были к этому готовы. Уже была сформирована стратегия перекладывания ответственности, уже, наверное, образ жизни был такой не очень. Еще до употребления, правильно? Да. Присутствовало и вранье, и эгоизм, и, возможно, нереализованность. Я советую вам сначала, для начала обратиться в анонимный кабинет для получения там медицинской помощи. Повний сюжет дивіться у наступних випусках «Таврійських новин». У Голій пристані відбувся конкурс-фестиваль українського слова «Відлуння душі», присвячений пам'яті Наталії Коломієць. Там побували кореспонденти Суспільного. Олена Протопопова розповідає докладніше. У Голій пристані сьогодні хороша погода. На другий всеукраїнський творчий фестиваль, присвячений пам'яті Наталії Коломієць, з'їхалися учасники з різних куточків України. Є і ті, хто особисто знав поетесу. Вона, знаєте, дуже і дуже вболівала за Україну. Це мені найбільше імпонувало. Вона те, що писала про Україну, дуже, знаєте, такі зворушливі речі. А те, що вона дійсно так чисто по-людськи, вона переживала за ті моменти, які, може, не зовсім приємні були в нашому житті. І вона, знаєте, коли зустрічалася з молоддю, то вона акцентувала саме на цих речах, на любові до рідної землі, до України. А найбільше вона любила Голу пристань. І там маса поезій, багато пісень, написаних про це славне місто Голу пристань. Вона завжди була життєрадісна, завжди була життєстверджуюча, і вона наснажувала. Коли з нею спілкуюся, то от, ну, я бачу, яка в неї яскрава усмішка, які в неї яскраві очі, як вона горить тим, що вона склала там той чи інший вірш, як вона склала ту чи іншу пісню, і їй вдалося знайти там ту родзинку, яка потім дійсно захоплює маси. Фестиваль пройшов вдруге. Зранку відбувалися виступи учасників різних вікових категорій. Щоб очі засвітились на чесні зорі, щоб щастя вам зустрілося, біда ніколи. Враження гарні, сподобалося слухати інших учасників, спостерігати за ними, робити для себе якісь висновки. Залюбки приймаємо участь у цьому гарному конкурсі, адже це для нас дуже велика честь, тому що Наталія Коломієць була жителькою нашого міста, вона дуже важливу роль відіграла для нас.
На цьому конкурсі ми познайомилися з дуже талановитими людьми, які приїхали з різних куточків України. Коли чую слово «батьківщина», то відразу бачиться мені вулиця у Вишнях і хатина, де гарані в кожному вікні. Ми на цьому фестивалі вперше. Нам дуже сподобалось, було багато учасників з інших регіонів, було цікаво послухати інших учасників, себе показати. Ми задоволені. Серед учасників фестивалю – гості зі Львова. Я з Львівської області, місто Червоноград. Я брала участь у конкурсі «Відлуння душі» у номінації «Вокал», вікова категорія 18-19+. Я дуже працюю в школі педагог-організатор. Я дуже рада, що мені випала така можливість сюди потрапити на конкурс. Хочу сказати про конкурсантів. Вони дуже талановиті, сильні були в мене конкуренти. Конкурс хочу побажати надалі більшого масштабу набувати. Я була переможницею першого конкурсу «Відлуння душі». І цьогоріч я приймаю вже вдруге участь, але в якості члена журі. В номінації «Читці і поети» мене вразили, власне, оті читці. Маленькі діти, восьмирічні, найменші, ну, читали настільки з душею, що я сама є педагог, вчитель, я працюю саме з маленькими дітьми, і я була вражена отими малими читцями такими. На фестивалі були присутні друзі та члени родини поетеси Наталії Коломієць, яка пішла з життя у 2014-му. Гості могли побачити фрагмент документального фільму про неї. В фільмі показані фрагменти життя від початку становлення творчості до розцвіту і, на превеликий жаль, до останніх днів її життя. Так що я маю надію, що нашим глядачам, якщо вони ще раз побачать фрагмент цього фільму, він їм сподобається. І хто знав цю чудову жінку, поетесу, патріота України, вони пригадають її і добрим словом згадають її, її добрі діла на благо України, на благо Херсонщини, ну і, звичайно, Голої пристані. Під час закриття фестивалю відбувся гала-концерт за участю переможців конкурсу та народних артистів України. Перші місця на конкурсі посіли Олександра Тимощук, Максим Ошурко, Тетяна Корж серед читців, Галина Добровольська серед поетів. Кращими вокалістами визнано Олександру Фендик, Богдана Полія, колективи «Зборівчанка» та «Тріо Натхнення». Олена Протопопова, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Поки що в мене вся інформація. Наступний випуск новин о 17:00. У цій студії зустрічайте мою колегу Оксану Стравнову. Хай щастить, вдалого робочого дня.